Координатор програм міжнародної правозахисної організації Freedom House Метью Шаф заявив про постійне погіршення дотримання прав людини в окупованому Росією Криму. Останнім часом на півострові почастішали масові обшуки незалежних журналістів, кримсько-татарських активістів, а також членів меджлісу. Міністерство закордонних справ України висловило стурбованість переслідуванням громадян України в анексованому Криму і закликало припинити тиск. Також МЗС звернулося до міжнародного співтовариства. Рисства із проханням застосувати правовий і політичний тиск на Росію задля припинення нею тоталітарних методів придушення прав людини і свободи слова, а також звільнення усіх українських політв'язнів і заручників.